Вітаю, це «Укрлайф ТВ». Наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка Гейтман та медичний центр «Призма». А саме на зв'язку Олександр Харченко, якого ми надзвичайно раді бачити. Я хочу нагадати, що він директор Центру дослідження енергетики. Пане Олександре, дякую, що знайшли для нас час прокоментувати те, що відбулося сьогодні вночі. Дякую дуже. Доброго дня. Доброго. Пане Олександре, давайте тоді, якщо можна, поговоримо про наслідки того, що зробили російські окупанти. Як ви вважаєте, загальні наслідки не тільки для енергетики української, а в цілому, от як ви вважаєте, і, можливо, наскільки це, чому це стало можливим? Чи є ці гідроелектростанції і ці дамби такі собі, ну, як вам сказати, такі собі ніжненькі, тендітні, щоб отак можна було взяти і підірвати? Чи взагалі вони дуже надійні, про що мені доводилося дуже багато читати? Як взагалі склалася така можливість, що можна це підірвати? Наскільки тоді можна говорити про безпечність інших таких і станцій, і дамб, які існують на території України? З цього почнемо, якщо можна. Ну, дивіться, Каховська дамба була захоплена в перші дні вторгнення. І з того часу Каховська ГЕС не працювала в українській енергосистемі від слова зовсім. Саме тому, власне, в московських терористів була можливість підірвати цю дамбу. Вони її підірвали, вони підірвали межзали, підірвали турбіни, і відповідно знищена генераційна спроможність ГЕС повністю. Але одночасно з того відео і з тих наслідків, які ми зараз спостерігаємо, зрозуміло, що вони не змогли, наприклад, зруйнувати фундамент греблі. І сама гребля вціліла, тобто вона, звісно, покрита зараз водою, але фундамент греблі, судячи з того, як іде вода і що відбувається, він цілий. Найгірший сценарій не стався. Очевидно, що підйом води відбувається. І, судячи з прогнозів, ми вже пройшли пік цього підйому, далі десь навколо 11-12 години сьогодні вода була на найвищому рівні, по якому вона мала пройти. Відповідно, зараз просто цей максимальний рівень спускається по Дніпру, і, скоріш за все, завтра в обід ми вже будемо розуміти всі наслідки цього підриву з точки зору впливу на водозабори міст, з точки зору того, на якому рівні встановиться вода. Тому, ну, об'єктивно кажучи, треба дочекатися завтрашнього вечора, щоб більш об'єктивно оцінювати наслідки. Наскільки українська енергетична система буде працювати без збоїв, чи на сьогодні це ще невідомо, і тільки, як ви сказали, можемо завтра... Про енергетичну систему можемо взагалі не хвилюватися. Каховська станція давно не працювала, з моменту її захоплення не працювала в енергосистемі, і жодного впливу на енергосистему цей підрив не здійснює. Тобто жодних змін не відбудеться. Що вам здається більш критичним, більш драматичним серед наслідків, які ми можемо отримати від цього підриву? Що вам здається от саме таке небезпечне і важливе, про що треба знати? Ну, перш за все, це сама повінь, через яку десятки тисяч людей залишаються без домівок, фізично без домівок, тобто вони зруйновані, вони просто попливли вниз по течії. І як відновлювати побут, як відновлювати життя, цим людям буде дуже складно. І це величезна біда, і навіть під час війни це фантастична біда. А з іншого боку, кілька міст можуть постраждати з точки зору водозабору, тому що для Нікополя, частково для Кривого Рогу, ще для деяких міст, якщо рівень води буде значно знижений, проблема забору води для водоканалу стане дуже серйозною, і там доведеться терміново розробляти певні технічні рішення і якимось іншим чином більш там розширювати водогони, додавати додаткові водозабори, додаткові насоси і таким чином влаштовувати ситуацію. Але я думаю, що це найбільш неприємна частина. Наскільки, в принципі,
Україна буде вимушена збудувати там нову гідроелектростанцію, чи зараз про це вже говорити неможливо, наскільки це, в принципі, для всього регіону важливий буде виклик, що з цим робити потім Україні, чи вода піде і якось, і можна буде жити, як жили до цього, звичайно, і поновлювати свої там села, міста, чи без цієї гідроелектростанції це буде неможливо робити. От як взагалі може виглядати тут ситуація? Що далі? Чесно кажучи, я впевнений, що правильний шлях – це, безумовно, відбудувати греблю, тому що каскад гідроелектростанцій, який побудований на Дніпрі, він не просто так каскадом побудований, там є певні і фізичні, і гідродинамічні процеси, і всі ці об'єкти пов'язані один з одним. Тому я думаю, що відновлювати греблю, а потім вже відновлювати гідроелектростанцію і побудувати на тому місці нову, абсолютно сучасну і якісну гідроелектростанцію – це буде правильним шляхом. Інша справа, що це буде певний час, і нам треба звільнити цю територію, і по тому там тільки для відбудови греблі, скоріш за все, знадобиться 1,5 роки, а потім, щоб відновити саму ГЕС, ну це, мабуть, мова йде про 3-4 роки. Наскільки ця гребля важлива для цих каскадів, про які ви говорили? Трошечки давайте про це, бо не всі ж українці про це знають. В Україні є 6 гребель, 6 великих гідроелектростанцій Дніпровського каскаду. І, відповідно, кожна з цих гребель в тій ситуації, яка вже сьогодні ми маємо, вона грає свою роль і для регуляції рівня води, що однозначно тягне за собою, там, наприклад, іригаційні системи, наприклад, водопостачання для багатьох населених пунктів. І так само Каховська, вона теж відіграє дуже значну роль. І якщо не відбудувати цю греблю, то і після звільнення Криму в Крима буде біда з водою, і так само в багатьох районах і Запорізької, і Херсонської, і Миколаївської частково областей будуть проблеми з іригацією. Тому я думаю, що відновлювати греблю буде доцільно і правильно, тим більше, що за 70 років її існування природа прийшла в баланс, і екологія певним чином збалансована. Зараз вже екосистеми навколо цих гребель стабілізовані, і передбачити, що зараз відбудеться, якщо не відбудувати греблю, дуже складно, і, скоріш за все, шкода, яка буде нанесена в разі невідбудови цієї греблі природі, вона буде значно більша і страшніша, ніж просто повінь і там певні тимчасові технічні проблеми з водозабором. Пане Олександре, те, що зробили російські окупанти, вони ж казали, що це... Вони навіть включили певні території до Росії і сказали, що згідно Конституції тепер це їхні території. Да? Звичайно, ніхто з цим не погодиться, але от те, що вони зробили, я правильно розумію, що з точки зору своєї, російської, да, російських окупантів, вони зараз ускладнили постачання води в Крим, який вони вважають своєю територією. Я правильно розумію, чи щось я тут не так розумію? І тому, якщо це так, якщо вони все це ускладнили, то чому вони це зробили? Які, з вашої точки зору, тут були мотиви? Що, щоб що зробити? Ви знаєте, я не намагаюся шукати логіки в діях московитів. Вони абсолютно безумні. І намагання шукати логіку в тому, що вони роблять, це абсолютно пуста трата часу. Тому мені складно такі речі коментувати. Я просто розумію, що об'єктивно вони відрізали Крим від води, вони відрізали частково наші іраційні системи від води, і вони так само відрізали величезну частину захопленої ними території від води. Я дуже сподіваюся, що ми швидко відновимо контроль над цією частиною України і зможемо відновлювати заподіяну шкоду. Чому я про це спитала? Не тому, що що їх там хвилює, мені теж на це байдуже, да? Але от те, що вони це зробили, означає це, що вони все одно розуміють, що вони підуть, що із тієї території виб'ють, і тому там вже хто зна що хайкується на тієї території. Оце мені було цікаво. Да? Тобто це, направду, сильно ускладнює ситуацію в регіоні, зараз, як ви сказали, і в Криму теж з водопостачанням. Так, це ускладнює ситуацію в регіоні, але коментувати, що в цих головах, я не готовий.
Ну, да, це зрозуміло. І тоді, якщо можливо, дуже багато людей зараз хвилюються, повторюся про те, що існують ще такі там дамби, що існують такі гідроелектростанції, ви самі про це казали. Наскільки взагалі безпечно ми можемо їх зараз охороняти, наскільки вони дуже надійно побудовані. Зрозуміло, що більшість з них будувалися ще в радянські часи, це плюс чи мінус на сьогодні, як би ви це прокоментували, бо це важливо. Дивіться, ну, в принципі, підрив став можливий тільки тому, що московські війська повністю контролювали цю територію. Якби вони не могли зайти в машинні зали, якби вони не могли закласти вибухівку безпосередньо в приміщеннях станції, жодних шансів щось підірвати в них немає. Вони намагалися ракетами атакувати інші станції, інші греблі, але це не дало їм жодних результатів. І думаю, що вони вже розуміють, що це абсолютно не дасть їм навіть нанести якихось більш-менш значних пошкоджень. Тому за інші греблі можна бути спокійними, вони охороняються, вони під контролем України. Укргідроенерго, компанія, яка оперує іншими ГЕС, тримає їх в доброму і якісному стані. Тут я підстав для хвилювання не бачу. Пане Олександре, дуже дякую. Дякую, що ви знайшли час. Так, хоч і коротко, але включитися і пояснити українцям, що відбувається. Дякую вам дуже. Дякую. Олександр Харченко був сьогодні з нами на зв'язку. За що ми щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами.